От сьогодні автономочку дизельну були, хлопці спрезентували. А зараз хлопцям дуже холодно, що в окопах, що під час переміщення будуть собі грітися. Тернополянин Тарас Євтіхов, ветеран російсько-української війни, розповідає, протягом 20 місяців захищав Україну на фронті. Пам'ятаю, зустрічав Новий рік, Різдво на Бахмуті. Ось ще тоді Бахмут, ще він мав вигляд міста. Тарас каже, спочатку збирав допомогу та організовував збори для свого підрозділу. Зараз ми приїхали до мого близького товариша, до Назара. Пару днів тому я відправив кавоварку, він спрезентував хлопцям. І зараз ми до нього зайдемо, він хоче ще хлопцям дати кави. Добре. Привіт, друже. Що тобі? Файно. В тебе все добре? Так. Да. Добре, друже, все, я коротше їду, бо багато роботи. Давай. Гаранчак загрузив. Все, давай. Грузимо. Багато всього позагружали. Завдяки людям. Ну то приємна морока. Зараз ми той конструктор переберемо, то нічого страшного нема. Збори в нас відбуваються доволі просто. Все, що треба, оголошую. І відео-сторіси, і письмові сторіси. Кому треба, куди буде їхати, чи особисто для мене, чи особисто для мого підрозділу, чи козакам якимось з дружніх підрозділів. І вже люди відгукуються. Тарас каже, волонтерство займає весь його час. Зранку я проснувся, з людьми списався, домовився про зустріч, взяв джипа і поїхав. Зараз Тарас допомагає бійцям 63-ї окремої механізованої бригади та 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». 63-я на зв'язку. Алло! Алло! Нічого не чую, друже. З позиції вийшли. Якщо дзвони, наче вийшли з позиції живі. Єс! Фу, я так спереживався за козаків. Попередні рази їздили самостійно. Навіть коли я був діючим військовослужбовцем. Оцим звіром ми їздили, хлопцям возили, але зараз така ситуація, холодно, важко їхати, далеко їхати, ну це, в принципі, не проблема. А в тому, що на зекономлені гроші просто можна щось хлопцям купити. Я вирішив цього разу не їхати, а на зекономлені гроші по паливу купити ще одну зарядну станцію. Думаю, що то буде грамотніше. Помаленько. Збирати допомогу стало суттєво важче. Суттєво важче стало тому, бо, по-перше, фронт великий, війська дуже багато. І кожен на початку війни багато людей допомагали, бо в кожного в сім'ї ще не кожен пішов воювати. А зараз вже є багато сімей, де один воює, двоє воюють, троє воюють. І звичайно, що вони в першу чергу будуть своїм хлопцям допомагати. І це є правильно. Ось, але нічого в тому страшного нема, абсолютно. Все, поїхало. Супер. Один з бійців, кому допомагає Тарас, Василь із позивним Ваха. Зараз він воює на Харківському напрямку. Хотів би подякувати Тарасу за допомогу, не тільки матеріальну, але й моральну. Бо він розуміє це. Слава Україні! Тарас Євтіхов збирає гроші на пошиття зимових курток для бійців. Хоче відшити та відправити військовим 100 таких курток для чергової роботи на позиціях. Чергування на ВОПах, чергування на РОПах, ротні опорні пункти, доставка їжі, доставка БК. Плюс зараз дуже стає холодно, він нас не буде промокати, він взагалі нас не промокає. Я вже тиждень часу його тестую особисто. Анастасія Кисіль, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.